Жінка померла від отрути ціаністим калієм. Це ні. Я вважаю, що це її чоловік. Ну, давайте. Надягайте на мене кайданки. Вона моя колишня подруга. Вадиму, синочек, тут з міліції приїхали, хочуть з тобою поговорити. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші та найскладніші справи з історії української криміналістики. Сьогодні 2008 рік. У місті Києві у власній квартирі загадково помирає директорка банку «Імпульсбанк» Альбіна Малиновська. Під час розслідування цієї справи ледве не загинула слідча, але саме цей екстремальний випадок і допоміг вийти на слід винахідливого вбивці. Попалася красуня. Що за чортівня? Здається, мене випередили. Все поясню. Зрозумів. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Привіт, Максе. Привіт. Є щось цікаве? А ось. Знайшов тут якусь пляшку дивну. Не зрозуміла вона, що тут робить. Але зверни увагу. Кришка закрита криво. Мабуть, хтось квапився і поспішав. Ну, а причина смерті Малиновської вже встановлена? Є якісь припущення? Ну, ти знаєш, відкритих ран чи травм немає. Тому я більше зможу сказати лише після розтину. Розумію. Обережно. Там купа відбитків, з якими я ще не закінчив. І жувальний гумок. Де? А он знизу. А, дякую. Слухай, це вже третя. У мене таке враження, що вони тут усюди. До речі, ти не забувся перевірити замок на вхідних дверях? Ображаєш, шеф. Замок на вхідних дверях не пошкоджений. Якщо тут і був зловмисник, то Альбіна Малиновська його знала і сама впустила до квартири. Так, а міліцію хто викликав? Сусід. Його Оля вбити. Так, я опитав консьєржку, і вона говорить, що окрім будівельників в будинку, нікого стороннього більше не було. Зрозуміло. Смерть директора комерційного банку «Імпульсбанк» Альбіни Малиновської відразу набула резонансу і стала головною темою більшості газет. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Слідство ще не визначилося із версіями, а журналісти вже кричали про вбивство. Малиновська була не лише відомим банкіром, а й мала зв'язки у політичних колах. Її ім'я фігурувало серед претендентів на посаду голови Національного банку України. Тогочасний прем'єр-міністр наказав очільнику Міністерства внутрішніх справ взяти справу під особистий контроль. А чому ви вирішили викликати міліцію? Ілля Придувалов, 45 років, сусід убитої Альбіни Малиновської. А коли подзвонив у двері, Альбіна не відчинила. На мобільний теж не відповіла. Хоч я чув, що він дзвонив. І я хвилин за 30 до цього жаху зустрів її в коридорі. А ви не помітили? Можливо, вона була якась засмучена, знервована. Та ні, у неї був гарний настрій. А ви коли-небудь чули у них у квартирі якісь скандали?
Донедавна вони часто лаялись з чоловіком. Але Дмитро з'їхав, а куди – не знаю. Можливо, останнім часом до неї хтось приходив? Ні, не помічав. Ну, добре, дякую. Якщо знадобиться, ми вам зателефонуємо. Я можу йти? Ідіть. До побачення. Так, Малиновська Альбіна Петрівна, директор комерційного банку, відома бізнесвумен та засновник благодійного фонду допомоги дітям. Дивіться, ще в жодного правопорушення в неї немає. Документація в неї в порядку. Репутація доброї і щедрої жінки. Вітаю, колеги. Пробачте, що змушу чекати. Я у керівництва був. Ну, привіт. Привіт, Макс. Що, є вже результат розтину? Так, звісно. Ось. Жінка померла від отрути ціаністим калієм. Ціаніт. Так. Сліди цієї речовини я знайшов у пляшці з віскі, яка була у неї в квартирі. Пам'ятаєте? Це та, що із кривою кришкою? Угу, вона. Так, а що там відбитки? Є сторонні? Ну, зі свіжих – жодного. Так, ну що, друзі? Двері в квартиру були не зламані, слідів насильства немає. Малиновська померла від отрути, тож самогубство. Ну, ти знаєш, смерть від ціаніду зовсім не можна називати миттєвою. Отруївшись, людина помирає протягом хвилин 20. Абсолютно це нелегка смерть. Дивіться, якщо враховувати, що Малиновська за першою освітою фармацевт, то ця жінка знала про дію ціаніду. І якби ця жінка вибирала собі засіб, від котрого піти життя, мені здається, що вона б вибрала легший спосіб. Згоден. Версії з самогубством не дуже. До того ж, ми в сейфі Малиновської знайшли пістолет, який вона придбала незадовго до смерті. А оце цікаво. Навіщо Малиновський пістолет? А ось це гарне питання. Ми вияснили, Альбіна Малиновська не только приобрела пистолет для самозащиты, но и заключила контракт с очень респектабельной охранной фирмой, предоставляющей достаточно дорогие услуги в основном VIP-персонам. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Мы решили побеседовать с директором этой фирмы, чтобы пытаться выяснить, что заставило Альбину обеспечить себя такой профессиональной и дорогой охраной. Предположили, что если кто-то угрожал девушке, то наверняка это лицо могло иметь отношение к ее убийству. Но кто это? Як давно Альбіна Малиновська підписала договір з вашим агентством? Ігор Кантор, 55 років, директор приватної охоронної агенції. Ось договір. Підписаний 3 січня, майже 2 місяці тому. За нею був закріплений денний і вечірній супровід двох наших охоронців. Скажіть, а вона розповідала, кого саме боялася і чому прийшла у вашу фірму? І погрожували, телефонували, лякали. А хто саме, вона не говорила? Ні. Якби знала, я думаю, спробувала б розібратись. А хто саме був її охоронцями? Максим Криворожко і Едік Бугаяк. Дуже професійні хлопці. Зрозуміло, мені потрібно з ними переговорити. Катю, нехай Макс і Едік зайдуть. Зараз вони будуть. Добре. Шеф, але Едік на виїзді. Максим Криворожко, 35 років. Особистий тілоохоронець убитої Альбіни Малиновської. Так, ГСУ веде розслідування про вбивство Альбіни Малиновської. Розповідайте, що саме сталося ввечері 6 березня? В той вечір ми її привели до самого порогу. Я перевірив квартиру, а Едік – сходову клітку. Альбіна попрощалась, зачинила двері, ми поїхали. Скажіть, а нічого дивного у квартирі не помітили? Ну, якби помітили, ми б не пішли. Але вона нам говорила, що до неї має хтось прийти. То саме не сказала. Мабуть, з роботи. Так, ну добре.
Прошу, сідайте. Скажіть, а були у Альбіни Петрівни вороги? Можливо, хтось з конкурентів їй погрожував? Леонід Протасенко, 35 років, заступник директора «Імпульсбанку». Ні, конкуренти ні. Ми невеликий банк. Нікому дорогу не переходили і конфліктів не було. Ну, може, співробітники, клієнти? Звичайно, в нас є проблемні клієнти. Самі розумієте, понабирають кредитів, потім плачуться, ховаються, навіть погрожують. А що Альбіна Петрівна в таких випадках робила? Колекторів викликала? Вона в цих питаннях була більш ніж лояльна. Вона завжди погоджувалась продовжити кредит. До суду доводила справи у крайніх випадках. А список проблемних клієнтів можете надати? Звичайно, сьогодні цим і займуся. А ви самі, як думаєте, хто винний в смерті Альбіни? Ви ж не перший день працюєте, може вже є конкретні підозрювання. А це ви із цікавості питаєте, чи у вас є власна версія? Є. Я вважаю, що це її чоловік. Вони були у процесі розлучення. І я певен, він зробив би все, щоб забрати в неї більше грошей. Як свідчить статистика представництва ООН, за даними на 2008 рік, 14% керівних посад в Україні обіймали жінки. Їх називають «бізнес-леді» або «бізнес-вумен». Найбільші фармацевтичні компанії, заводи з виробництва алкоголю, телеканали, банківські установи та консалтингові компанії все частіше очолюють енергійні та успішні бізнес-вумен. Загибла банкірша Альбіна Малиновська склепала величезний статок, керуючи комерційним «Імпульсбанком». Відповідно, слідчі розглядають версію, що саме гроші Альбіни Малиновської і стали, можливо, причиною її трагічної загибелі. Єременко. Єременко. Є у мене такий. Так, комерційний кредит. Борг, оплачений з запізненням у 6 місяців. Так, далі. Так, Кирпатенко. Кирпатенко, є. Борг, оплачений з запізненням у 4 місяці. Так. Ну, дивись, в цілому Малиновська дійсно йшла на зустріч своїм клієнтам. Тому що всього лише 13 боржників, які взагалі не погасили кредит. І через суд банк позбавив їх майна. Ну, що там? Телефонна компанія надала список вхідних дзвінків. Їй періодично телефонували з телефонів автоматів у різних частинах міста. Це, напевно, наш цей телефонний терорист, який погрожував Малиновській. Так, слухайте, залишається просто довідатись адресу цих телефонних будок і дізнатися, чи є там камера відеоспостереження, і все. Ми перевірили всі таксофони, откуда поступали телефонні дзвінки Альбіні Малиновській. На двух відеокамерах, розположених в непосредственной близости, был зафиксирован неизвестный мужчина. Качество изображения было отвратительное, не было видно ни лица, ни особых примет. Но, как нам казалось, мы уже четко знали, это был мужчина среднего роста. Оставалось только установить его личность. Осуществляя мероприятия по идентификации этой личности, мы также отрабатывали другие версии. О, набігли. Дмитро Малиновський, 43 роки, чоловік убитої Альбіни Малиновської. Надягайте на мене кайданки. рік. У власній квартирі вбито директорку банку Альбіну Малиновську. Жінку напоїли ціанідом. Його виявили у пляшці з віскі. Незадовго до смерті банкірша придбала пістолет і найняла охорону. Жінці погрожували невідомі. Таких шукають серед проблемних боржників банку. Також Малиновська розлучалася з чоловіком, із яким ділила майно в суді.
Після смерті дружини все нажите залишалося йому. Тобто ви зізнаєтесь у вбивстві власної дружини? Я її не вбивав. Але ж вам хіба все поясниш? Для вас же все так просто. Чоловік судився з дружиною, а потім дружина померла. А тому що у вас був мотив? Після її смерті ви отримуєте спадок? І по судах ходити не потрібно. Убивця ввійшов у квартиру, відкривши її власним ключем. У вас залишився ключ від квартири? Я чесна людина. Я не вбивця. Якщо б я хотів би все вирішити по-швидкому, я б не ходив би цілий рік по судах. А ключ? Ключа в мене немає. Я його загубив. Давно? 2 тижні тому. Я говорив про це Альбіні. Але вона не захотіла робити для мене копію. А де ви його загубили? Пам'ятаєте? Ні. Добре. Що ви робили на момент вбивства Альбіни Малиновської у четвер о 16 годині? Був на діловій зустрічі в ресторані. Все зрозуміло? Дмитро Малиновський сказав, що до нього із діловою пропозицією звернувся бізнесмен, з яким вони начебто познайомились на виставці. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Малиновський назвав ім'я та посаду чоловіка. Це Геннадій Шимко із компанії «Укрмістрейд». Перевіривши цю інформацію, ми встановили, що такої компанії не існує. Очевидно, ім'я чоловіка також було вигаданим. Але на камерах відеоспостереження, що були у ресторані, ми побачили, що чоловік мав особливе татуювання на правій руці. За ним нам удалося ідентифікувати незнайомця. Ним виявився Владислав Терещенко. Чоловік нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за замовне вбивство. Ну так Владислав Терещенко ж не просто вбивця. Він снайпер. На які можуть бути ділові зустрічі Владислава Терещенка і Дмитра Малиновського? Тут все ясно. Є адреса Терещенка і ордер на обшук. Збираємось, поїхали. Відчиняйте, міліція! Там хтось є. Владиславе, ми просто хочемо поговорити про вашу зустріч із Малиновським. Нічого більшого. Стояти! Опусти рушницю, не з місця! Кому сказав? Ви не маєте права! Це моя приватна власність! Пішов. У відділку розкажеш і про власність, і про рушницю. Що, Карасьова потрібно викликати? Хай тут огляне все. Так, це треба віддати експертам. Я впевнений, що тут ще є дещо цікаве. Ага. Ну що, Олю? Дочекайся Макса, а мені ще потрібно отримати ордер на арешт. Во время обыска у Владислава Терещенко были обнаружены не только фото Альбины Малиновской, но и целое досье на банкиршу с четким графиком ее передвижения. В ящике письменного стола ключи от квартиры Альбины и крупная сумма денег. Все вещи были изъяты и приобщены к материалам уголовного дела. Скорее всего, Терещенко не успел избавиться от улик, так как прекрасно по горящим следам сработали оперативники. Мы не исключали, Дмитрий Малиновский мог заказать Владиславу Терещенко убийство своей жены. Но на допросе предполагаемого киллера
для нас открылись совершенно новые обстоятельства. Ми затримали Владислава Терещенка. І він зізнався в тому, що одержав від вас замовлення на вбивство Альбіни. А також ключі, її розклад і фото. Добре. Я зізнаюсь в тому, що заплатив Терещенку. Але дружину вбив не він. Він не встиг, розумієте? Терещенко – снайпер. А снайпери вбивають з рушниць, а не труять свою жертву. Ну, про ключі ви теж начебто правду говорили, що вони загублені. Але знайшли ми їх у нього вдома. Терещенко мав проникнути у житло. Але Альбіна найняла охоронців. Тому він вирішив стріляти з будинку навпроти її квартири. І що ще він вам розповів? Що Альбіні стало зле. І вона без причини впала і вмирала в конвульсіях. Ну добре, ми це перевіримо. Але ж ви розумієте, що вам доведеться затриматись у нас надовго. Так, що ми маємо? Маємо чоловіка Малиновської. У нього є мотив, він винаймає кілера, і за хвилину до того, як кілер має здійснити постріл, Малиновська помирає сама. Згоден. Звучить неправдоподібно. Карасьов. Капітан Карасьов, прийом! А? І що там? Ого, і? Ну, давай. Слухайте, а Карасьов каже, що на ключі Малиновської він знайшов залишки пластиліну? Каже, що дублікат з нього знімали. Пластилін свіжий, знімали нещодавно. Я не розумію, навіщо взагалі робити копію, якщо є оригінал? Якщо ще хтось хотів потрапити в її квартиру. Ми допитали консьєржку будинку, з котрого збирався стріляти Терещенко. Жінка підтвердила, що бачила Терещенка, впізнавши його на фото. Свідчення консьєржки давали нам підстави повірити Терещенку і чоловіку убитої Альбіни Малиновської. Ми припустили, що справжній убивця ще не потрапляв у наше поле зору і продовжили розробляти альтернативні версії. Ні. Я не робив ніяких копій з того ключа. Але знаєте, я губив їх. Давайте так. Ви вже йдете під статтю за те, що замовили вбивство своєї дружини. Але ще є шанс знайти того, хто дійсно це зробив. І вам доведеться все дуже добре обміркувати. Де востаннє ви бачили ключі? Коли вони зникли? І як саме вони знайшлися? Це було в неділю. Я поїхав у магазин одягу. Мені потрібно було купити костюм для зустрічі. Я був впевнений, що ключі знаходяться в мене в кишені. Але їх там не було. Я вирішив, що ключі залишив в машині. Але їх там також не знайшов. То як вони у вас опинилися знову? По дорозі додому я заїхав на заправку. А потім відкрив машину і побачив ключі. Вони знаходились між сидінням і дверима. Адресу заправки дасте? Так. Ледь тебе знайшов. А ви
Хто? Андрій Корпач, 20 років, працівник заправки. Карний розшук, капітан міліції Левін. Що сталося? Подивись, будь ласка, ця людина нещодавно була тут? Так, бачив його. Їздить на Nissan GT-R. Крута тачка. Двигун V6, подвоєна турбіна об'ємом 3,8 літрів. Дійсно крута. Давай ближче до теми. Так, водій пішов платити за пальне, а тут з'явився якийсь дивний хлопець з пов'язкою на оці. Він підійшов до автівки та почав коперсатися біля водійського вікна. Я думаю, злодій. Йду до нього, він помітив мене та швидко втік. А у вас тут камери відеоспостереження є? Звичайно, у охоронців. Але можна я спочатку цигарочку? То... Тут ніби не курять. Точно. Розумієте, 2 тижні тому кинув курити. Ну, намагаюся кинути. Лікар порекомендував жувати. Стрес знімає. Якщо напружений день, буває до 2 пачок з жовою. Пригостити? Гарний метод. Ми вилучили відео із заправки. Але машина Дмитра Малиновського стояла у сліпій зоні, тож ми не бачили, хто саме до неї підходив. Та працівник заправки допоміг нам скласти фоторобот чоловіка із пов'язкою на оці. І цим реально допоміг слідству. Слухай, Макс, якщо Малиновська не пила, то чому вона постійно жувала жуйку? Не знаю. Може, стрес знімала. Вона ж банкір. Ні, Максе, наші люди знімають стрес алкоголем. Слухай, до речі, скільки проміле було у крові Малиновської? Гарне питання. Знаєш, я як цианіду крові знайшов, я вже на проміле не витрачав часу, якщо чесно. Але ж пляшка з віскі була майже повною. Навіть якщо там і були якісь проміли, то... Максе, зроби розгорнутий аналіз крові Малиновської. Ми щось упустили. Перевір все, всі показники, добре? Добре. Шеф, у картотеці злочинців мені таки вдалося знайти хлопця, який крутився біля автівки Малиновського на заправці. І міг підкинути ключі. Це дрібний кишеньковий злодій на прізвисько Циклоп. Це через пов'язку його так назвали? Мабуть, і крутиться він на Дарницькому ринку в кафе. Мені здається, там відсутні камери спостереження. Добре, Паша, працюй. День добрий. Що там? Що, у вас чай по 2 гривні? Так. А через дорогу по 1 гривню 50. Дайте чаю, бо скучаю. Коштовна крамничка. Гаряченький. Що, скинути вирішив? Мама нас не вчила, що красти погано. Так, що ти робив 2 тижні тому по вулиці Сабурова на АЗС? Я не пам'ятаю. А працівник заправки тебе бачив і казав, що ти ошивався поблизу із червоним Нісаном GT-R і хотів відчинити двері. Я нічого такого не робив. Слухай, у нас свідок є. От нехай свідок вам і розповідає, а я нічого не крав. На АЗС ти нічого не крав, ти підкинув. А от вкрав ти раніше в магазині одягу. І зараз ці ключі проходять у нас по справі вбивства. Ні-ні-ні, я таким не займаюся. Ви що, я... Слухай, якщо ти все не розкажеш, підеш як співучасник. Слухайте, я макрухою не займаюся. Максимум можу підрізати гаманець. Слухайте, я не винуватий, відпустіть мене, а? Ну, мій же гаманець ти підрізав? Так,
Так я его нашел. Слухай, циклоп. Якщо ми ще раз піймаємо тебе на цій справі, ти загримиш по повній. А зараз шуруй звідси, шуруй, шуруй. Ти що, його відпускаєш? Угу. Ключі вкрав він, очевидно. Але тепер він нас виведе на замовника. За об'єктом Сергієм Глушко по кличці Циклоп ми встановили скрите наблюдення. То, що в народі називають слежкою. И это дало результаты. Наш карманник встретился с человеком, который нас очень заинтересовал. А то, что произошло в дальнейшем, не ожидал из нас никто. У власній квартирі гине відома бізнес-леді Альбіна Малиновська. Жінку отруїли ціанідом. Його рештки знаходять у пляшці з алкоголем. Слідчі шукають тих, кому могла бути вигідна смерть банкірші. Серед них і її чоловік, з яким Альбіна розлучалася і ділила майно. З'ясовують, Дмитро Малиновський замовив дружину кілерові. Той мав застрелити її зі снайперської гвинтівки, але не встиг. Перед пострілом жінка забилася у конвульсіях і померла. Також детективи встановлюють, кишеньковий злодій викрав у Малиновського ключі від квартири, щоб зробити копію. За хлопцем установлюють зовнішнє спостереження. Слухай, цей чоловік схожий на нашого з телефону автомату. Зріст невисокий, статура середня. Міліція! Стояти! О, Господи! Руки! Ірина Авдієнко, 40 років, подруга вбитої Альбіни Малиновської. Це пістолет, з якого ви поранили Сергія Глушка. На ньому ваші відбитки пальців. І цього достатньо для будь-якого судді. Тому вмовляти співпрацювати повинні ви мене, а не я вас. Що ви хочете знати? Я хочу знати, навіщо вам знадобилися ключі від квартири Малиновської. Щоб зробити дублікат, проникнути до квартири Альбіни та підсипати отруту. І коли ви це зробили? Незадовго до її смерті. Я увійшла у квартиру, додала ціаніт у пляшку з віскі і непомітно пішла. Не хотіла б я мати таких подруг. Вона моя колишня подруга. Я думаю, що без чоловіка тут не обійшлося. Радов. Так. Альбіна застала мене зі своїм чоловіком, Дмитром. Ми кохаємо один одного. І якби вона не пішла на принцип і погодилася поділити майно навпіл, тоді нічого такого б не сталося. Ну так родину ж на вбивстві не побудуєш. Добре. Черговий! Виведіть затримано. Встати. На вихід. Ви не повірите, але здається, це не вона. Я зробив розгорнутий аналіз крові Альбіни Малиновської. Вона вживала дисульфан. І що це? Це засіб проти алкоголізму. Схоже, наша жертва намагалась позбутись залежності. Максе, намагатися і не пити – це дві різні речі. Не в цьому випадку. Розумієш, у дисульфама є побічний ефект – сильний присмак металу, від якого Альбіна намагалась позбутися, постійно жуючи жуйку. Пацієнти, коли приймають цей препарат, вони просто фізично не можуть вживати алкоголь, їх відвертає від нього. Тобто ти хочеш сказати, що Авдієнка невинна і Малиновська не пила? Так, тим більше, що у крові Малиновської я слідів алкоголю не знайшов. А Авдієнко, виходить, можна звинуватити лише у спробі вбивства.
Дякую, Максе. Нам тепер доведеться все спочатку копати. Вибачай, шеф. Доведеться в квартирі Малиновської пошукати інше місце, де міг бути той ценіт. Добре. Бери Пашу, Олю, і їдьте шукайте. Так, між поверненням Альбіни додому і між її смертю минуло не більше 30 хвилин. Що буде жінка робити вдома 30 хвилин? Попити води, помитися, у туалет сходити. Так, зразки води я взяв, усі кімнати перевірив. Макс, а може отрута у їжі була? Справа в тому, що у шлунку Альбіни Малиновської не було залишків їжі. Вона не їла щонайменше 1-5. Ви розумієте, має бути щось просте і зрозуміле. Так. У мене все. Я в лабораторії, потрібно багато що перевірити. Паша, допоможеш? Добре. Так, ви тоді йдіть, а я залишусь, якщо ми щось пропустили, добре? Слухай, Олю, а може мені з тобою залишитись? Та йдіть уже. Мені ще документи про обшук заповнювати. Я потім приїду, добре? Добре. Що, і тут нічого? А-а. І у жодному зі зразків отрути не виявлено. Але ж якимось чином вона потрапила їй в організм. Відбулося це саме в квартирі. Спитай, може Оля щось відкопає? А вона щось трубку не бере. А там щось плаває. Паша, припини. Макс, а ти впевнений, що саме через квартиру потрапила отрута? Ціанід, отрута швидкодіюча. Якби їй стало погано десь до того, як вона зайшла у під'їзд, це б точно хтось помітив. Охоронці, сусідка, я не знаю, консьєрж. Так, якщо вона не випила отруту і на тілі немає слідів від ін'єкцій, то ймовірно, що отрута потрапила через органи дихання. Господи, Оля! Не засинай, чуєш, не закривай очі. Як Оля? Стан стабільний. Але якби приїхав на хвилин 10 пізніше, її б вже не врятували. Її можна побачити? Ні, Миколайович. У вас є якісь новини? Так, Оля мала рацію. Це ні, дійсно додали в бак охолоджувача кондиціонера. І при вмиканні отрута опорошувалася по всій кімнаті. Миколайович, а є якісь версії, хто це міг зробити? Паш, це не ті, кого ми підозрювали. Тому що ані подруга, ані снайпер, ані чоловік Малиновської не змогли б додати його туди. І, до речі, кондиціонер був абсолютно новий. Так, а хто міг його встановити? Це гарне питання, але відповіді в нас немає поки що. Обсяг ринку кондиціонерів в Україні за станом на 2008 рік сягав понад 380 тисяч одиниць обладнання, а темпи росту – 20%. Попит на кондиціонери збільшувався з кожним роком. Українським споживачам пропонували різні види та комплектації кондиціонерів – виробництва Японії, Китаю, США, Італії, Туреччини, Росії. Кількість компаній, установників кондиціонерів, у 2007 році досягла свого піку. Лише в Києві їх налічувалося кілька сотень. Працівник однієї з фірм-установників кондиціонерів і стає підозрюваним у вбивстві Альбіни Малиновської. Я ще раз повторюю, якщо термін кредиту сплив, вони коли договір підписували, вони дивились на дати виплат. Раніше був інший директор, тепер директор тут я. І я вирішу. Виконуйте.
Доброго дня. Доброго. Скажіть, серед цих боржників є той, хто займався кондиціонерами? Зараз подивлюся. Ну, здається, ось. Повітрянко Олег Олегович. Засновник фірми «Комфорт Сервіс». 50 тисяч боргу, грошей не повернув, банк відсудив квартиру. Але вам краще з менеджером по роботі з клієнтами поговорити. Він вам більш детально розповість. Зараз я його викличу. Менеджер, який займався кредитами, розповів, фірма «Комфорт Сервіс» була створена двома братами – Олегом та Вадимом Повітрянками. Брати вирішили зайнятися встановленням кондиціонерів, зареєстрували фірму на старшого з них – Олега і оформили на нього кредит. Через фінансову кризу, яка почалася в Україні у 2008 році, фірма збанкрутувала. «Імпульсбанк» пішов на зустріч і дав відстрочку, але це не допомогло. В результаті банк відсудив у Повітрянка-старшого квартиру. Так, будівельників 34, квартира 12. Записав. Дякую, Гена. Ну що, знайшовся один із братів, Вадим. Тиждень тому його бачили за адресою проживання його мами. Хлопці, є інформація про Олега Повітрянка. Що, і другий попався? На жаль, не нам. Він помер. Повісився 2 місяці тому. А це результати розтину з оранжерейною. Так, то виходить, що молодший брат вирішив помститися за старшого поганим банкірам, які довели того до самогубства. А це ми зараз і перевіримо. Поїхали, Паша. Я так... Розумію, що Вадим Олегович Повітрянко тут, з вами проживає, так? Тут. Але його зараз вдома немає. Він на цвинтар поїхав. До брата. У нашого Олега сьогодні день народження. Вадиму, синочок, тут з міліції приїхали, хочуть з тобою поговорити. Вам доведеться проїхати з нами. Я сказав проїхати з нами! Після смерті брата я пішов установником кондиціонерів у іншу фірму. Я дзвонив Альбіні Малиновській щодня і погрожував. І ви вирішили її отруїти? Ні. Тоді я й поняття не мав, що робити. І от на роботі я отримую чергову рознарядку. А там сюрприз. Альбіна Малиновська. Адреса і контакти замовника. Потрібно встановити кондиціонер у її комфортабельній квартирці. І вона вас не впізнала? Ні. У них же стільки клієнтів. Та й кредит оформляв брат. І він в основному працював з менеджером. Ну, добре. А як ви це зробили? Я поїхав до неї додому. А ми з вами раніше не зустрічалися? Мені ваше обличчя здається знайомим. Де ви працюєте? Банк «Імпульс». Чули про такі? Так, знаю. А ви повинні знати мого брата, Олега Повітрянка. Він у вашому банку кредит оформляв. Пам'ятаєте такого? Фірма «Комфорт Сервіс». Ні, вибачте. Не пам'ятаю. У нас просто дуже багато клієнтів. І всіх не запам'ятаєш. Ви там довго ще? Я вибачаюсь, просто в мене дуже багато зустрічей. Може, треба щось підписати? Так, звичайно. Будь ласка. Мій брат теж квапився жити. Він правильно робив. Тому що життя — це коротка штука. І моя вам порада.
Хочете щось зробити, робіть це відразу. Метод – 7 раз відмір і 1 раз відріж. Це для нерішучих. Спасибі. Я так і робитиму. А це вам за вашу оперативність. Немає за що. Насолоджуйтеся чистим і свіжим повітрям. За спробу вбивства Альбіни Малиновської снайпер Владислав Терещенко і подруга банкірші Ірина Авдієнко були засуджені на 6 років тюремного ув'язнення. За замовлення та організацію вбивства дружини чоловік Альбіни Малиновської Дмитро був засуджений на 8 років позбавлення волі. Вадим Повітрянко, обвинувачений у навмисному вбивстві бізнес-леді, проведе в місцях позбавлення волі 12 років. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.